Все, ми вже їдемо. Так. Добрий день, шановні. Сьогодні ми продовжуємо знімати, як і обіцяли, другу частину українського суп-пайка, який ми мали того разу. Ось хто такого не дивився, то подивіться той раз. А зараз знімаємо і розпаковку суп-пайка Збройні сили України, повсякденний набір сухих продуктів. В ньому 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 найменувань 28.03.23 року. Трохи над'їв на складі Мікі Маус. Але дякуємо ще раз солдатам, які нам надали цей продукт для зйомки нашого контенту. Тож, вскриваємо зелений пакет. Дивимося, що всередині. Юра, не бійся, в тебе багато пальців. Я знаю. Але все одно, я розумію, то болить. Через то дуже легенько. Все, хватає. Якось так. Ножі. Так, що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Зробимо тако, так, так, зразу сходу. Опа! Йо, щось дуже багато всього. Це на раз? Ні, це не на раз. А що то є? А от дивися, є. От пише сніданок туриста. Значить, логічно, що? Що це, певно, сніданок. Каша, реса. То давай якось ресова з яловичиною. Розкладемо каша, тоді, скільки тут є чого. Сніданки, обід, там вечеря. Чи... Банка. Чи як? Банка. Поки що так. Паштетик. Салфетків нам поки що не треба. Галети. До речі, вони якісь. Ага. А ні, я хотів сказати, що вони м'які, але вони не м'які. От цукру багато досить. Зараз ми то все порахуємо. Цукор. Натуральна розчинна кава. Щось дуже багато цукру. Салфетки. Чиї? Щоб це втерщає цукор. Цукор. І... Мед. Два меда. Це мед солодкий, це не то тріло, яке наркомани їдять. Далі в нас ще є фрагранте, натуральна розчинна кава, одна розчинна кава. І так, в нас є одна розчинна кава в такому пакетику, два меди, солодкі меди, то мед, який бджоли носять. Не падає. Два чаї, 3, 6, 9 цукрів. 6 галет. Угу. Далі в нас є вологі серветки антисептичні. От такі штуки. Потім теж подивимося її. Так, є ще що? Є паштет печінковий. Скільки тут грам? 100 грам. Оп, є. Так. Це що в нас? Це в нас яловичина. 325 грам. Ага. Каша гречана з яловичиною. Теж 325 грам. На ключах. Можна відкривати так, бо я думав, як відкривати. Добре, що взяв, в принципі, ножа, але тут все на ключах. Можна і відкрив. І каша рисова з яловичиною. 325 грам. Смаку, як ми це будемо гріли, ми вже знаємо, бо ми підготувалися, бо ми знали, що ми йдемо в ліс. У нас є що? Правильно. Вибач, у нас газ. Є грілка. І газ. Може не український, можливо турецький. Ну, то вже наш. Не входить в комплект. А що будемо їли перш? Отак зараз і будемо рішати. Так, що, Ігор, що їмо? Бо я не знаю інакше, можна зуби лишити. Що їмо, Ігор? Та відкриваємо. Кашу. Тут пише. Сніданок туриста. Їжте сніданок. Точно! Точно! Там якісь м'ясо, перець. Це ж тушонка, ти ж не будеш їсти тушонку зранку. Сніданок, обід, вечеря. І розпишемо, що їсти. Во! Дивися, блядь. Much later. Мед натуральний на вечерю. І все. То дві пачки на вечерю меду? Ну а чого б ні? Засолодив душу той.
Цікаво. Їх спати, якщо не буде. Прочитавши меню на пачці, ми дізналися, що на сніданок у нас має бути каша рисова з яловичиною і паштет. Далі ми з'їмо галети, наприклад, вип'ємо кавусю. Ми дізналися, побачили таку річ, що тут нема одноразових ложок, вілок і навіть зубної щітки. Ну, зуби чистити не будемо, тому ми взяли свій інструмент. Багато своїх інструментів. О, нас просто аж троє. Будем їсти. Тому ми взяли інструментів багато. Так, будем гріти. Так, вскривай. Вскриваємо. Дивимося, що тут у нас є смачного. Ну, до речі, виглядає досить презентабельно. Виглядає приблизно так само, як і то в целофанових упаковках. Так, це ми поки що сюди. Але воно в залізній банці. Як Юра каже, що це трохи... Не знаю. Вчорашній день, бо так? Вже всюди в світі якось стараються не робити консервні банки в сухпайках. Що іменно в цьому вирішили, що треба в консервних банках, я не знаю. А ти їх багато видів взагалі за життя в залізі? В залізних тільки, либо в наших, либо в тих, ага, за перебріком. Ще в них буває таке? А в них буває чи в них багато такого? В них в основному все в залізних банках. О, от так. Later. Так, ні, ну взагалі я дивлюся, банка... А, до 20-го числа, кінця жовтня місяця, 22-го, чи то вона створена тоді? А, це вона створена тоді. А придатність його до 27-го року. Банки придатні до їдла до 27-го року. Так, ми вже догріваємо нашу кашу, рису. І перекинь його прямо в котілок. Гаряче. А, вогник, жарко. Ага. Всяке їдло, як не крути, армійське, воно построєне на тому, що мусить бути котілок. Так, і зразу ставимо що? Гріти воду. Щось вже нападало воду. Та щось прибігло п'яти воду. Ну, криво. Не зараз впали. Щоб вода зараз не впала тут і не зробила наводнення. Бо зранку треба що? П'яти каву. Каву якусь розчинну, натуральну. Скорше всього. Ну, в банці гріти, воно от починає пригорати. О. Куди дітися? Та, ну, ніби так мусить бути. Низ розігрівся. Ніби все добре. Так, що? Одна ложка тут, друга ложка там, третя ложка тут. Та, можна прямо з банки жрати. Навіть так. Пан. Оператор. Оператор, пан. Тож, пробуємо. Ми йому дали просто ложку, да? Хай шукає собі їсти. Навіть в тебе щось там знайде. А ми дали, так, навіть там в лісі собі знизу. Бо мене пригорило. Ну, ця каша, бачите, вона більш скромна така. Порівняно з попередньою, що ми знімали, вона мала, що там Юра вона мала? Вона була там така рідкіша. Та. Морква була. Якісь ще овочі. А це от суто рис, угу, і суто яловичина. Трошки воно таке в'язке. І через то воно навіть от в банці пригорає. Через те, що воно дуже сухе. Тому треба що робити? Нема такого рідкого тлущу. Переходити би... на пакети. Ну, воно зручніше. Так що, так, той, хто розробив оці пакети солдатського харчування, що ми од'їли того разу, то таки добре продумав. Так. Таких, походу, добрий кулінар. За що ми, і, я думаю, солдати дякують йому. Так, це ми ще лишимо трошки. Воно добре, оператору. Пожівне. Ще одну ложку. Але сухіше, скромніше. От так. Так, це ми лишаємо оператору. І ще в нас є що на сніданок, правильно? І ще в нас є якийсь отой паштет. Паштет зараз є. Зараз ми його теж вскриємо, подивимося. Є паштетик. Угу. Чекай, бо я мушу одє довбати то все. Опа. Угу. Так, буде.
Дивіться, що я все знайшов. Незважаючи на те, що сьогодні 1 січня 2024 року Україна, ми тут, під пеньком, знайшли вірощі десь, певно, того тижня під пеньки. Можна назбирати і їх, в принципі, жарити, їсти. Ну, ми цього робити не будемо. Але чисто теоретично можна. Так. Бідного і в заможного день народження. Тож нині день народження цей, Фондери. Так, водичка в нас догрівається, галети в нас нашмаровані. Нашмаровані паштетиком, тому гощаємо оператора. Грубо нашмаровані. До речі, паштету там виходить як на сніданок, ну тут дуже багато. Дивись, ми намастили ще на три. Навіть, певно, більше. Ну, так якби на весь сніданок досить. Паштет смачний, але галети то як все. Ну. Ого. Смачний. Нормально. Але що для таке? Паштет такий самий, як в магазинових шкляних банках. Той самий, просто в залізній банці. Ну, його... досить файно. Дай мені кружку. Ще одну. Угу. Зразу зробимо тих для чаю і каву. Так. О, а на обід ми зразу поставимо... обід. Тут теж банка має 325 грам. В пакетах рідкі супи і каші. В районі десь теж так мали. Ну, та якби на одне виходить, просто це таке. Маловато води вийшло. А там що, нема ще води? Та є, але є ще раз гріти треба. Коротше, буде один чай, одна кава. Чик. Бо дуже мало води. Оп. От так. Де ми тепер? В сторону. Тушонка. Тушонка дрібно мелена. Зараз ми її теж загнуємо. Рукавиця приплавилася до кружки. Та, а тако би пальці приплавилися. То що гірше? То аж гума то. Гума аж пригоріла. Аж пригоріло б, ну. Погобані. Знаєш що? Візьми ножом тако чик-чик, просто поріж. Поріж це як плясо. Чик-чик. Чик, щоб не перебуштувати, все одно не перебуштуєш. О. Щоб скоришися. Так. Так. А сніданок туриста, ми як всі знаємо, трохи інакше. Там ніби має бути каша, а це чисто тушонка. О. Так що може то м'ясо хлопа і тримати. Опа. Все одно воно криво, але не буде. 5 minutes later. Тушонка вискакує, тушонка вискакує. І куди? Куди? Назад, назад. Дезертирує. Попробуй зараз цього парі. Ху, я її порішав. О, блін! Капець! Пожики вироблі. Жир такий гарячий. Так, жир гарячий, коли на людей ляли жир, щоб вони на фортецю не лізли. Стіл. Так, так. Галетони. Так, тут щось дуже багато всього. Чай. Хто там хотів чай? Чай, сер. Хай п'є чай. Так. І кава теж. Опа. Ну, маститься воно, звісно, так собі. Ну, маститься, можливо. Так, завжди ми знали. Що то за рідина така? Ану. Ну, як на мене, вона собі таке на смак. Але, типу, якщо нема що їсти, то
Та, ну чуєш, все нормально. Як не крутє, а то таке тушонка. Речі, могла бути краще, я так думаю. На вигляд така. Не обіжайтеся виробники, але могло бути. О, все випишені. Могло бути краще. Я вам скажу. Я з банки їв і гіршу. Правда? Угу. Ну. Цю ще можна їсти. Ще дощі. На смак вона добра. Так. Її можна навіть використовувати, якщо нема жиру, відкрив, докинув до каші, щоб було. О, ту кашу з цим змішати, але то треба знати. То треба знати. Але бо тут багато дріглів, розраховано багато жиру. На обід ти не будеш мішав сніданок з обіду. Хіба ти вже знаєш, і ти можеш це зробити. Сам собі. Добре, що ми не знали, але я ще поликаш доїм галети. Ну ці галети дійсно не такі тверді. Шановні друзі, це правда. Каша гречана з яловичиною буде на вечерю. 325 грам. І щось у нас так виходить, ми так дивимося, все в нас йде з яловичиною. Нічого інакшого нема. Ні курки. Ні свинини, все з яловичини. Все з коровки. Так, мали рідко багато коров'їв. Мали ферму. І то все пішло. Пішло все в сухпайок. Сухпайок. Відкривайте на вечерю, будемо дивитися, яка вона там. О. Ні, напевно, суха не буде. Або тут якийсь... Отут є білий жир. Оцей жирок якийсь... зверху є. Але не можна відкрити. А, Юрба. Ого. Так, вже спробуй. Я закину. Вирішу. Так. Тоже до 27-го року вона може бути. Так. Стояти. Але якщо вона в когось в сумці, то я не думаю, що він буде її так довго носити. І ні швидше рішане. Ми залишки тушоночки змішаємо з гречаною кашею, щоб було ще смачніше. І рідкіше. І рідкіше. Певно, ми все скинемо сюди. Так. Бо це блюдо, походу, таке дійсно трохи більш таке знову твердіше, сухіше. Тому я роблю зразу таке. Це сюди, щоб на дно пішло. А може зразу загрім цьому? А потім що? Зле. А чого? А я вже кинув сюди, воно вже файно буде зішмароване. А як це хочеш. О, такова. Так я ж і казав зробити. А ти щось казав інакше? Ні, я мав на увазі загріти зразу в цьому, в кришці. А я думав, що ти хочеш. Я там знаю, що я там думав. Тим більше, що я можу знати, що я там думав, що ти там хочеш. Ну. Во. Чай не будеш пити? Кава, до речі, нормальна. Я випив нормальна кава. Кава нормальна? Так. Став то. Грійтеся. Трохи ще перекривіла та вся конструкція, щоб вона не впала за. А в кінці ми ще з'їмо медок з галетками. Минулі галети були смачні. Ну як смачні? Мед був смачний. Ну це там такий самий. А в закордонному сухпайку мед був такий собі. Засахарився так. Та. Я буду включити. Воно вже починає бурліти, так, може воно вже загрілося. Ну так, ну, вже і доходить. І не пригоріло. Добре зробили, що смальцю кинули. Так, що, знімаємо і пробуємо. Ага. А ручка вже таки трошки все нагріла. Ну так. Не сильно. О, ні, сильно. Подекуди сильно. То знов треба брати. Ну, бери рукавиці. Зараз знову та історія. Обана! Чинь! Ха? Навіть через це просто. Так, що там? Дай.
Салфеточку я витру. Так. Так. Пане оператор, запрошуємо до нашого святкового столу. Це не так має бути, музиканти вітають дорогих гостей і бажають веселої забави. Не так, бо ми не маємо грошей на цих, на бубен. На музикантів. Так. Пробуємо гречану. Кашу з яловичиною знову. А ти включив камеру? Звичайно. Ага. Гречка як гречка. Чай як чай. Чай як чай. А це ми дали 2 пакетики цукру до цього чаю. А якби дали 3, ух, твердюк був би. Гречку пробуй. Зараз. Гречка як гречка, щоб, ну, не сказати, що погано, і не сказати, що щось тут фантастично є. Надзвичайно, так. Ну, зараз ми... А в минулому, ну, то була гречка з куркою, ні? Ну, то це було смачно. Тут дрібненькі кусочки м'яса, такі дрібненькі-дрібненькі. Їх навіть багато. Не видно. Так, їх багато, вони так через крупінку, дуже дрібно порубані або пожнякані. Але є. Але їх не дуже видно, але чується. Це ж вам пожували м'ясо. Ви ж кажете, ви зараз у вас булочні зуби. Кого? Ігора. Зуб Ігора? То нам вони вам пожували м'ясо, щоб ви не жували вже. То нам на замовлення пожували м'ясо. Дякуємо. Дякуємо тому, хто жував. Виробникам. Добре, що лишилося нам пожувати. Але її багато тут. Речки багато. Я не буду питатися, що це відбувається, але... Та що, та гаряче? Я не менше здивований, чим ви. Я думаю, це сталося щось. Я думаю, зробив, я полегшу. Гаряче фест. А знизу гаряче? Ну, і в прямому ефірі не виплюнеш? Та шкода з другого боку, бо ще й попалися такі кавалки м'яса. А ми знизу взяли, а під сподом таке добре нагрілося. А воно навіть смак інакший, коли гаряче. Зовсім інакший. Та, до речі. Ми от щойно казали, та таке, їсти можна. Їсти можна, але не дуже добре. А на дні, коли воно ще загріло так дуже горячо, воно добре. Опять-таки добре. Ріденьке все зробило. Але просто на дні воно ще з цим. З жиром. З тою тушонкою, що ми вимішали. Тушонкою. Тому воно і смачніше. Ми мали спробувати мед, бо ми тепер стали медові експерти. А він твердий. Ну то нічого. Я думаю, що він... Що він засох? Такий вже... Не такий, як треба. Ано. Ще галетики, а галетів все лишило. А галетів лишило? Так, бо ми не їли так багато хліба. Щось все лишило і лишило. Ну то для нас лишилося. Прикинь, відкрив, а тут така маленька дзюдзю. Роби ножом чірк. Ні, це буде довго. Так, ти роби ножом маленьким чірк, бо то діло не буде інакше. О, витри його зразу. Угу. Так, це якийсь мед, трохи такі особи. Угу. Якийсь дуже густий. Густий такий, як то на колесах в вагонах маска така стара, знаєте? Аж загусло. Пише натуральний, квітковий. На вигляд він то як натуральний, але він загус. Може від того, що то зимно, що січень місяць, перше число і пеньки роблять. Снігу повно. Угу. На дворі плюс 10, я пишу. Зараз. Люди того не зараз знають? Зараз плюс 10 нам підказують. Ще трохи зараз грибники підуть. От, у нас получився отакий... О, ні, там ще є, там ще можна... Там ще є лиготь. Тяжко цей видушувати. Угу.
то хіба знаєш що, кидати прямо з пакетом такого в горні з чаєм. Думаю, що так і роблять. Чекай, бо цей мед в мене вже всюди. І не дуже там. А тут ще знов багато. Він не скінчається. Він не скінчається, але його й веду сатингом. Ну не знаєш, такий не здається. Пробуй. Медово-квіткові експерти. Мед. Мед не штучний. Але мені, коли він рідший, ну то мені щось заходить більше. А ти зараз скажеш? Він кращий, чим той іспанський, що ми їли, який був дуже... Але гірший, чим... Але гірший, чим той, який ми їли в попередньому відео. Так. Ну так є. Моя суб'єктивна думка, сухпайок, який ми знімали в бункері, був набагато кращий, ніж оцей. Ну, це така моя суб'єктивна думка. Зручніше все, все більш смачніше і якось воно має вигляд. То, що воно смачніше, ну так. Воно більш рідке, легше дається їсти. Це більш сухе. Ну тут цукру зато насипали. Добротно цукру. Тут дали. Замінили, певно, якісь цукерки. 9 пачок цукру дали. Чи скільки там було їх? Так, 9 пачок цукру. 9 пачок цукру. Кожна велика ложка цукру, то так фес навалили. О. Ну, лишки нема, але розраховано то, що лишка буде окремо. Ну, та й таке о. Треба тільки думати, на чому гріти. Так. А так, з'їстівне. Ми привикли до українського, це було українське. І досить добре. То вам не Іспанія. Ну все. На завершення треба сказати, що підписуйтеся на відео, ставте лайки, коментарі. Є в нас сторінки в Інстаграмі, в Фейсбуці. Всюди. Підписуйтеся, всюди ставте лайки. Щось пишіть нам в коментарях, може ми чогось не знаємо, теж хочемо просвіщатися. Та й... А якщо маєте ще якийсь сухпайок, ну то ми без радістю ще би щось поїли. І людям показали, як воно пхається в кишку. Так, або їсти ми любимо. Так, ну то все. До побачення, бо вже вечоріє. Ми пішли додому. Так, все. Нам все одно більше не заплатять, чим треба, тому... Пан оператор залишається. Ти тут все поскладаєш. Чекай, бо тих кабелів тут пані. Ми поїли, нам добре. Йдемо, бо в нас автобус. Бери щось. Вже не знімають, то шкода. Вони ж не знають, що ми вернулися. Як не сам серветку навіть курам дам. А я. Купа всякого. Там мають знати, що ми зі вернули. Ну, чудні пав. А тормозники? Так, все.